вітаємо Київ. Сьогодні безпрецедентний випадок, коли всі ми зібралися сьогодні в Харкові. Та після Революції Гідності це дійсно дуже суттєво, коли дуже багато людей збирається та долучається до всеукраїнської акції проти цієї влади Барит та за відставку Порошенка. Харків за відставку Порошенка. Порошенка, на нари, Луценка, до пари. Вас вітає місто Чернігів. Ми тут зібралися, щоб висловити свою гражданську позицію по відношенню до влади, до президента. Порошенко не мій президент. Ми розпочинаємо наш рух на відставку Петра Порошенка з посади президента України. Україно, вставай! Ми повинні змінити свою країну, свою долю і реалізувати свою мрію. Вітаємо Київ! Вітаємо всі регіони України! Полтава підтримує марш за майбутнє. І тут нас збираються все більше і більше. Ми вимагаємо негайної відставки Порошенка та перевиборів парламенту. Адже треба змінити стару олігархічну систему. Мирне місто Миргород. Коло нас зібралися наші побратими і всі небайдужі люди на марш за майбутнє України. Марш проти корупції в країні. Україну. Ми сьогодні зібралися на марш за майбутнє. Наші основні вимоги – це негайна відставка президента Петра Порошенка. Відставка! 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 Відставка!